усім справді веселих і щасливих свят, але до цих свят потрібно готуватися. І в кожної родини є свої великодні традиції. Я вас знайомлю з нашою гостею, яка готова розповісти про свій досвід, про свій варіант і про своє проходження свята Великодня в її родині. Отже, в нас в ефірі художниця Вікторія Кузьма. Доброго ранку, Вікторія. Доброго ранку. Рівно рік тому ми з вами бачилися в цій студії. Я недолуго розмальовувала писанки. Це був дуже гарний майстер-клас. Так, такої майстер-клас. Простої мальованки, але дуже яскравої. Так, я пам'ятаю. Будемо говорити сьогодні також про Великодень, будемо говорити про традиції. І хочеться розповісти про традиції на прикладі однієї родини, на прикладі вашої родини. Ви з чоловіком дуже творчі люди. Двоє художників у одній родині. І це має бути або дуже добре, або дуже погано. У вашому випадку як? Тобто вам має бути або дуже комфортно, або у вас мають бути такі лінії конфронтації весь час. У нас буває по-всякому. Як і в кожній родині, зрештою. Як і в кожній родині, у нас буває, коли дуже добре, і буває, коли не дуже добре. Коли десь ми вирішуємо, ну, кожен хоче десь побути на своєму, постояти, десь свою лінію більш протягнути стратегічно в сім'ї. Але, як правило, як і в казках, все закінчується добре, кожний конфлікт набирає, кожен конфлікт розчиняється, як правило, і далі стає все добре. Але у вас, напевно, все як в традиційній родині, чоловік – це голова, жінка – це шия, берегиня домашнього вогнища. У вас така схема розподілу обов'язків? Така. І я десь на це свідомо погоджуюся, але десь, можливо, глибоко в душі я десь прагну мати свій простір, свою таку територію, де б я могла помріяти, десь вдосконалювати себе, десь пробувати себе в якихось напрямках творчих чи не творчих. А у вас є ця можливість для особистого простору? Це дуже важливо. Ну, це треба шукати, тому що побут дуже зажовує, але знаходити час дуже потрібно навчитися. Я не знаю, багато чого про родинні стосунки і взагалі про чоловіка від жінки може розповісти навіть зовнішній вигляд жінки, я так вважаю. Ви виглядаєте красивою, доглянутою і щасливою жінкою, і це найважливіше. А передусім, це, мені здається, взагалі мікроклімат родини залежить передусім від жінки, погодьтеся. Абсолютно, погоджуюся. І цей мікроклімат залежить від того, наскільки в неї є бажання підтримувати ці родинні традиції, збирати дітей, які мають зовсім різні інтереси, зовсім різний вік, увечері, щоб зібрати їх докупки, щоб провести цей вечірній час, хоча б ці 15 хвилин разом, щоб на недільний обід збиралася вся родина. Я чомусь думаю, що ви також дотримуєтеся цих традицій і є їхньою прихильницею. Ну, на жаль, так не завжди так виходить, тому що є дорослі діти, які навчаються, які живуть за межами міста, але тим не менше ми дуже раді і чекаємо, коли вони повертаються додому. От, а маленький, який біля нас живе, звичайно, він завжди має бути поряд, він завжди заповнює наш простір, хочемо ми цього чи не хочемо, він завжди біля нас. Навіть якщо його немає в кімнаті, його присутність завжди відчувається. Донечка зараз на свята приїде? Ну, я дуже сподіваюся, я дуже її чекаю, для мене це дуже важливо. Все-таки мені дуже хочеться, щоб саме оті свята великі родині, ну, по максимуму, ми збиралися цілою родиною докупи. Як ви готуєтеся до Великодня? Як відбувається у вас цей процес підготовки? Дома, домашньому. Дома, так, саме вдома, не в професійній діяльності, саме вдома, в родинному колі. Ну, до Пасхи ми готуємося заздалегідь.
дуже активний в цьому плані чоловік, тому що він дуже любить, коли наперед у нас все підготовлено, коли у нас все накуповано, коли ми вже... А у вас є якісь такі свої місця традиційні, де ви купуєте м'ясо, де ви купуєте різні продукти, які ставляться в кошик, вино те саме? Так, вино – це наша домашня. Домашня. Дуже, так, це наша домашня гордість. А ми любимо пригощати гостей, хвалитися своїм вином. А що стосується, ну це така, знаєте, традиція нашого ужгородського ринку торгового. Тобто я знаю, що мій чоловік, він дуже любить пройтися ринком, це для нього дуже колоритно, він отримує таке задоволення, тому що це таке життя людей, всі кудись готуються, продавці в кожного, образ інакший в кожного, товар інакший, це все колоритно. Очевидно, він від цього отримує ну, для свого художнього, для професійного якісь такі елементи цікаві. Тобто він займається збором продукції, а ви займаєтесь його оформленням і наданням естетичного вигляду. Так, десь можна так. От писанки, ви вже, я так розумію, що це плід ваших попередніх років роботи, що це не цьогорічні писанки, а завтра... Вже є свіжі? Поверху свіжо, так. Це, ми вже так пробуємо малювати із Борисками вчора і ввечері. Вчора малювали, так? Так. У мене просто в родині завжди в п'ятницю після обіду ми приходили з мамою з церкви, тоді ми сідали малювати. Насправді ми також малюємо в п'ятницю писанки, якщо до кошика, а це писанки-сувеніри, які перед святом можна... Ну, я б не подарувала нікому таку гарну писанку. Я б зробила з неї якусь композицію. Дуже красиво. Можна показати писанку Бориска? О, я знайшла писанку Бориска. Так, це писанка Бориска. Він малює дуже швидко, але там є своя, очевидно, філософія, свій характер. Були писанки, де він часто зображає сонечко, він може зобразити маму, тата. І це є дуже важливо, тому що... Ну, я так роблю висновок, що для нього родина має надзвичайно велике значення і таке відношення до родини глибоке у нього. А вам, як художниці, у ці його творчі почини втручатися хочеться? Чи ви стримуєте себе отам підсказати, скоригувати? Чи все-таки от ви даєте, як з цією писанкою, повністю проявити свою фантазію і своє бачення? Ми стараємося не втручатися у його творчість. Він дуже любить сам організовувати швидко, щоб йому ніхто не заважав. Він швидко собі організовує роботи, потім експонує виставку, робить експозицію в своїй кімнаті. Це буквально проходить так на протязі півгодини. І далі нас запрошує. Вас урочисто запрошують на відкриття виставки. Урочисто запрошує на відкриття виставки, і ми розглядаємо, нам подобається. Що ви розказуєте своєму синові про Великодень? Як ви йому доносите духовне значення цього свята? Що це, окрім того, що ми там йдемо в церкву, священник кропить свяченою водичкою наш кошик, окрім того, що ми малюємо писанки, що ще ви розповідаєте про це свято сина? Ну, він уже десь трошки є обізнаний, тому що ми давно вели розмови про різні свята. Ну і так само ми говорили про Воскресіння, він це по-своєму розуміє. У нього виникає дуже багато таких філософських запитань, на які дуже важко потім відповідати. Наприклад? Ну, наприклад, він згадує своїх там, бабусь, дідуся, яких вже поряд з нами немає. І для нього цікаво, як це відбувається, чому їх зараз немає, чи вони зараз є, ми їх просто не бачимо. Тобто, як вони на нас дивляться зверху. Тобто, у нього будується, в нього розширяється світ, він це по-своєму сприймає, по-своєму переживає, але звичайно, для такої дитини потрібно якимись такими маленькими дозами, очевидно, це свято пояснювати, тому що
не так дитина зрозуміє, як би ми цього хотіли, як ми це можемо розуміти і відчувати. Тому для цього є дитячі біблії, де дуже гарно, доступно для діток розказано про кожне свято. Можна довідатися. Також молитовники для діток маленьких, які теж дуже доступні. Це все доступні. Борис є. Бориска це все є, він дуже до цього серйозно відноситься, кожного вечора він молиться. Тобто дитина росте, розвивається духовно, поки що так, як мені би цього хотілося. І я дуже сподіваюся, так буде надалі. Щоб так було надалі. Так. Кошик великодній, він вночі йде з вами святити? Чи ви набирати його? Ми, коли ми ходили на нічну службу, то ми його не брали з собою. Але так, як все-таки ми вважаємо, що це неправильно, і дитина має ходити в церкву, і особливо в такі свята, тому ми тепер останнім часом вирішили приходити до церкви вранці. Коли він вже проводиться, ми тоді вже з кошиком, ми вже готові. Гарно вберемося і йдемо до церкви. Я пам'ятаю, що навіть маленькою, будучи, напевно, навіть в такому віці, як ваш Бориско, йому 6 чи 7? 7. 7 років. То ми з малечку, батьки в мене завжди тримали строго піст. І в п'ятницю він у нас був дуже строгий. Ми йшли до обіду в церкву, абсолютно нічого не їли, водичку можна було лише попити. Але мені не давали від п'ятниці до суботи нічого такого, ні з м'яса, ні з молочного. І мені настільки важко було дочекатися цього Великодня. І чи змушували ви Бориска, чи обмежували ви його у вживанні якоїсь їжі? І наскільки це правильно, як вважаєте? Тому що мені здається, батьки таким чином нівелювали для мене саме значення цього Великодня, тому що я чекала не так самого свята, самого процесу цього, аби піти в церкву, а нарешті того моменту, коли можна буде цю всю смакоту з'їсти. Як вважаєте, чи варто дітей до цього залучати? Можливо, в старшому віці, але це діти мають розуміти, чому так відбувається. У 8 років, навіть у 8 років тільки готують до сповіді. Чи дитина готова сприйняти цю інформацію, яка йому дається. Чи тримати піст? Взагалі в нашій родині ми не тримаємо повністю піст настільки строго, наскільки от і ви говорите. Все-таки я вважаю, що шлях до Христа не є через їду і не через пиття, а через інші речі, духовні речі. І ми маємо більше звернути увагу на те, як ми ставимося один до одного, як ми любимо один одного. А те, чи ми будемо їсти м'ясне, так? Або я до цього дійшла вже, коли змогла приймати самостійно, звичайно, рішення. Я повністю підтримую вашу думку, Вікторія. Але я все-таки для вас особисто свято Великодня, свято Пасхи, яке значення має? Для мене свято надії. Надії на щось таке світле, добре, на зміни, на те, що щось має помінятися в кращий бік. В принципі, Пасха і є світлим святом надії, так? Воскресіння. Тобто, я бажаю, щоб ці всі почуття, про які ви говорили, любові, надії, сподівання, були у вас не лише у Великодні свята, а й супроводжували вашу родину протягом усього вашого щасливого сімейного життя. І бажаю вам, щоб ви надалі були берегиною сімейного вогнища, щоб ви дотримувалися тих сімейних традицій, оберігали їх, тому що саме вони нам дають сили, саме вони нам дають наснагу і енергію. І вітаю вас із Великодніми святами. Дякую, гарно. Також взаємно. Всіх вітаю. Миру, добра, щастя, добробуту і Божого благословення. Миру, добра, щастя ми бажаємо також і вам, наші глядачі. З Вікторією ми прощаємося. Нагадую, що ми спілкувалися з Вікторією Кузьма, це художниця, і говорили ми з нею про великодні традиції у її родині. З вами ми поки що не прощаємося. Продовжуйте прокидатися зранку.